характер і не боятися. Бо, тому що треба їхати в такі точки, де страшно, але ти їдеш і не боїшся. Тому що знаєш, що там твій побратим, йому треба надати допомогу, його треба забрати звідти. Краще, щоб це був бронірований зелений пікап, ніж машина швидкої допомоги. Тому що росіянам по барабану, вони ще бачать Червоний Хрест, вони це ще більш пріоритетніша ціль. Будь ласка, дивіться. Тут посічений, там посічений, але більш-менш відчуваємо себе в безпеці. Водію це в першу чергу перегрузити в машину і далі вже працює лікар, а на тобі дорога. Швидкість – це основне. Є вода, дорога, нема, головне – вивезти. Ціна життя, і всі розуміють це. Тобто, допомагають всі, як можуть. На дорозі так же само, пропускають всі, тому що розуміють, якщо ти спішиш, то ти спішиш. Просто не боятися. Маєш дві руки, дві ноги. Вмієш керувати автомобілем в екстремальних умовах. І дорога водієм евакуатранспорту відкрита.